Віталій Клочко з Рівненської області. Гирьовим спортом займається другий рік. Сьогодні виконав вправу поштовх гирь двома руками. Хлопець каже, налаштовував себе на кращий результат. Тому що скидував вагу і скинув тих 7 кг весу, дали про це ознаки. Максимальний результат був 95, на сьогодні 78. А ти хотів би який? 100. Спортсменам відведено 10 хвилин на виконання вправи. За цей час вони повинні штовхнути гирі максимальну кількість разів. На даний момент ми спостерігаємо змагання за програмою двоборства. Це перша вправа, учасники виконують поштовх, гирі вагою 2 по 24 кг. Та друга номінація – ривок гирі з однією зміною рук. У змаганнях беруть участь 102 спортсмени. Зараз толкнув 80 разів, а на ривкові намагатимось більше, там 150-170. Переможців обиратимуть за найбільшою кількістю балів. Рівень спортсменів досить непоганий. Тобто, якщо взяти в коефіцієнтах відносно ваги тіла людини, то спортсмени деколи піднімають більше 50 своїх мас тіла. Головний суддя Ігор Абрамович каже, важливо, щоб спортсмени не порушували техніку виконання вправ. Головні порушення – це нечітке фіксування. Інструмент важкий, і втримати його багато разів впродовж 10 хвилин на висоті, з піднятими руками, випрямленими колінами – це нелегко. Чемпіонат триватиме 2 дні, результати поки невідомі. Вікторія Зелінська, Олександр Горішевський, Новини Поділля-Центр.